повному бойовому спорядженні з кисневим балоном пожежні на швидкість підіймались по драбині у вікно третього поверху навчальної вежі та водночас за допомогою мотузки тягли наверх 20-кілограмовий вантаж. Вони по драбині починають підніматися, а потім біжать до сюди. Поняв? Далі спускались донизу і кувалдою пересували на рейках металеву конструкцію вагою в понад 70 кілограмів. Так у Вінниці визначали найсильнішого пожежника області. Кожен із учасників змагань долав смугу перешкод, на якій послідовно виконували 5 вправ. Цілили струменем води у мішень, евакуювали потерпілого. Манекен вагою 80 кілограмів потрібно було протягнути на відстань 30 метрів, рухаючись до фінішу спиною. Відчуття просто незабутнє. Це просто такі виплески адреналіну, все. Просто ще не можу відійти, чесно. Важко, дуже важко. Нагрузка велика. Проявити себе змогли не лише чоловіки-рятувальники, а й жінки. Умови конкурсу до них непоблажливі. Тому що пожежний рятувальник – це не він і вона, це пожежний рятувальник. Так само, як і чоловіки, жінки проходили смугу перешкод та виконували усі вправи, доводивши, що слабка стать не така вже і слабка. Хорошо, але дуже важко. Важко в силі. Лікарі не заперечують, що під час таких змагань організм отримує шок. Деяким учасникам від навантажень навіть ставало зле, адже заразом перенесли близько 15 тонн. Тіло відчуває, по-перше, це серцебиття. По-друге, це тіло відчуває зовсім інше дихання, тому що, бачите, вони працюють в декисневих апаратах. Це дійсно навантаження. По-друге, це одномоментне навантаження на м'язи. Завтра вони будуть відчувати те саме, що відчуває людина, яка добре позаймалася декілька годин в спортивному залі. Чемпіонат відбувався за програмою випробовування американської системи відбору пожежних. Відповідно міжнародних вимог, пожежний рятувальник, який намагається бути пожежним, він повинен виконувати цю вправу за 6 хвилин. Якщо він вкладається в цей час, значить ця людина може розглядатися як кандидат на фахівця пожежної справи. Глядачі не відводили очей і уважно спостерігали за кожним кроком рятувальників. Такі хлопці молодці, в таку жару викладаються на всі 200%. Не можуть вінничани спати спокійно, тому що наші рятувальники найкращі, найсильніші. За звання найсильнішого пожежника змагались 14 команд з Вінниччини. Найспритнішими стали співробітники аварійно-рятувального загону спецпризначення. Олена Гук, Дмитро Гідулянов, новини телеканал «Віта».